Привіт, товариству. Як ви вже здогадалися, напевно, у нас нове місце. На цей раз веселкове. Я вже в цьому році збирав веселки під листям. Там треба було їх шукати, вигрібати. Ну, є ще веселкові місця, де вони ростуть прямо так на чатині. Ну, от я заглядав і дочекався того моменту, що, видно, вони спочатку під листям появляються, а тепер появилися вже і на ґрунті, що їх гарно видно. Я знайшов таку от площу. Зараз ми будемо її дивитися з вами. Пішли веселочки по ґрунті. Вони якісь такі темні. Якби вони не були такі великі, я би подумав, що це антурус. От їх вже не треба тут ні копати, нічого. Ну, зараз ми попробуємо їх звідси повидирати і переконатися, це антурус. Чи це веселка? Ну, звичайно. От зверніть увагу. Бачите, там пуповина така. Одна пуповинка, оце і веселка. А в антуруса бубу такий кущик. В антуруса менші ці яєчка. Оце миле діло. Дивіться, зараз ми тут їх накосимо. Вони не є такі великі, як під листям. Але гарно їх видно, і їх є тут, я так зрозумів, що їх тут є, що їх тут є і є. Зараз, хвилинку, хоч тут уже не буде холівару зривати чи зрізати, правда? Тому що тут зрізати вже, ну, аж ніяк не виходить. Що ще раз доказує, що треба зривати риби. Так. А ну, тут збоку горбик нема. Дуже гарно їх видно. Суперські риби. Так, тут є яєчко. Ну, дві, які вони акуратні, маленькі. Ну, ті, звичайно. Каже, як ті раки. Маленькі, ну, по три. А ті дуже великі. Так оце ж. Ну, давай я отут поставлю, щоб лишній раз не нагинатися. Ну, і що? Тут так, як парк такий. Гарний парк. Їх здаля видно. А, є. Такась інтересна така. Це неподалік тої листяної площі. Тобто тут така глобальна площа на веселки. Але вже на такому ґрунті. Що їх гарно видно. Ага. То воно видно. Напевно, пішов цей вріст, напевно, пішли всі веселки. Я знаю, там ще такі площі веселкові на такому ґрунті. Треба навідатись, бо воно схемка одинакова всюди. О. А от вона, дивіться. Вона от почала рости. Вона ще не пахне, нічого. Знаєш? Така досить величенька. Чик. І зараз її акуратно, щоб... Переважно гриб завжди чистий в лісі. Він чистенький. Оце все болото на ньому появляється, коли його... транспортують, коли кидають до інших нечищених грибів, і вони мастять один одного. Оце гриб чистенький, його так як зірвали, так, ну, пару частинок можна забрати. І в мішок красиво. Ну, і такий запах, такий ще делікатний запах.
Хтось каже, що ну, там всякі є в літературі, я навіть не хочу приводити ті описи, чим воно пахне і кому пахне. Оце ж такий гарний, до речі, квітковий запах. Хто має, хто може от, порівняти, з чим його порівняти? Флокси. Мені дуже подобається, як пахнуть флокси. Флокси мають такий запах. Ну, лілія, лілія має більш противний запах. Лілія от такий, він такий нудотний запах. А от оце такий, ну, все-таки тут, напевно, є оці якісь сполуки, сірки, меркаптани, як то називають. Воно щось має спільне таке з тими флоксами. Не знаю, як там по теорії, по хімії, але дуже гарний запах. Хам? Ні, таке я ще не їм. Я і це їм, а це ні. Добре, йдемо далі шукати. Йдемо. Тут уже не... А от, яєчко. Ой. Яка краса, не? Десь. Ой, а це що таке? Це щось... Воно пропало, це хоче пропасти. Ну також вони, як і всі гриби, все на них буває якась проруха. А ці забираємо. Можливо, якісь кабани їх порили, пошкодили. То ж кабанчик то любить. О. Так. Супер. Суперстар і суперсам. Ось там наш склад. Клад-склад. Дрібні, ну але, як і все в природі, є сорт дрібний, є сорт декрупніші. А вони і на цьому, на такому відкритому ґрунті і великі не ростуть, що я таких і не пригадую, щоб я збирав величезні на відкритій місцевості. Не завжди були такі невеликі. Тут нема. Як там? Як нема, значить буде.